Доходи Руслана Вандю у 2015 році. Заробітна плата 14 379 гривень, 15 600 гривень пенсії та 120 тисяч гривень доходу від відчуження майна. Дружина Оксана заробила більше – 31 200 гривень за основним місцем роботи, 17 тисяч гривень заробітна плата за сумісництво. Дохід від відчуження майна – майже 117 тисяч гривень і 10 тисяч гривень гонорарів. Донька Соломія отримала 21 тисячу гривень стипендії. Те, що Вороблевська Марія розмір пенсії вказувати не побажала. Таким чином, річний дохід сім'ї становить не менше 346 тисяч гривень. Майна на самого податківця не зареєстровано жодного, якщо вірити декларації. Дружина Оксана володіє автомобілем «Москвич» 1990 року випуску. На доньку Соломію Вандю оформлені земельні ділянки – 2500 метрів квадратних та 589 метрів квадратних. Відомо, що теща Марія Вороблевська має у користуванні дві земельні ділянки. Одна площею 700 метрів квадратних на Львівщині, місце знаходження і площу іншої не вказано. Також на неї зареєстрований житловий будинок близько 60 метрів квадратних. Син Ігор, як і сам декларант, жодним майном не володіє.